Здоровенькі були, пригріло весняне сонечко, але ви не відчуваєте радості від довколишньої краси, а навпаки, є втома, апатія, а ще відчуваєте печію та важкість. Знавці та народні цілителі вважають, що саме навесні проводити варто очищення печінки, якщо є подібні симптоми. Мовляв, саме в цю пору така процедура найбільш корисна. Ми звернулися до лікарів із запитанням, що таке очищення печінки, чи можна її проводити самостійно в домашніх умовах і кому таку процедуру проводити не варто. Про все це далі. Печінка – найбільша залоза людського організму і виконує функцію очищення крові та захищає нас від впливу токсинів, тому її слід регулярно очищувати, кажуть прихильники подібних методів. Але як це робити правильно, знають не всі. Печінку потрібно шкодувати завжди, тому що печінка – це є фільтр організму. Чому потребує і не тільки печінка більше допомоги весною, тому що весна – це є час, коли відмічається гіповітаміноз. І він, всі ті побічні дії, які виникають, вони пов'язані не тільки з проблемою печінки, а з проблемою підшлункової залози кишківника і всіх органів в цілому взяті. Печінка – орган дуже терплячий, і вона дуже навчилася терпіти. І тому, якщо працює хоча б 10% нормально функціонує печінки, вона практично справляється всіми тими проблемами, які покладені на неї, в тому числі і фільтрацію. Чи варто ж її чистити? Звичайно, варто чистити, але варто її берегти. Людина, якщо береже свою печінку, якщо вона вживає якісну їжу, якщо вона п'є достатню кількість рідини, більше їжа, овочі, фрукти, та ще правильно приготовлені, тому що ми знаємо, що не завжди, якщо людина вживає і рослинну їжу, і вегетаріанці, але якщо неправильно вона приготовлена, ми знаємо, що користі від неї буває дуже і дуже мало. Лікарі кажуть, що накопичення в печінці шлаків та токсинів позначається на імунітеті і зовнішності. Саме апатія, головні болі, втома та нездоровий колір шкіри є ознаками цього. А пов'язано це з током жовчі, яка активізує роботу кишечника, тоді як у зашлакованій печінці жовч застоюється і стає середовищем утворення бактерій. Відтак очищення печінки – процедура доречна. Бо безперебійна робота залози забезпечить високий життєвий тонус, здоров'я і бадьорість. Піст – це дуже добре, тому що це є все-таки, в тому ж числі, чистка не тільки печінка, а всьому організму. І забагато тих продуктів, які рекомендує Православна Церква, вони дійсно проводять чистку організму, і вони мають досить гарні результати. І навіть ті дні, коли вони обмеження дають досить значне, так зване сухоїдіння, воно також має в собі підґрунтя, і я рахую, що це є також чистка організму. Інша справа, чи варто це робити всім. Є категорія людей, які мають іншу патологію, не обов'язково пов'язана з патологією печінки. Звичайно, тут потрібно акцентувати увагу на цих захворюваннях і обов'язково. Консультація має бути обов'язкова з лікарем. Інтернет-ресурси, газети та телевізійні програми рясніють порадами, як очистити печінку у домашніх умовах, вживаючи, приміром, наче серце олію чи виконуючи так звані сліпі зондування. Та часто після таких процедур експериментатори опиняються на лікарняному ліжку. Відносно сліпих зондувань, які дуже поширені в народі, це якби відходження жовчі за допомогою різних речовин, чи варто їх робити. Вони повинні, вони мають свої покази. Вони є людям, які показані, яким є протипоказані. І особливо ці призначення має давати лікар. Звичайно, це дуже добре випити оливкову олію, чи розторопчу, чи якусь будь-яку іншу олію. І вона викликає прискорення жовчовидення і прискорення акту дефекації. Тобто людина правильно і якісно буде випорожнення.
Да, тут показано, але ж знову ж таки має визначати лікар, варто це робити чи ні. Не може людина сама собі того призначати. Ми знали випадки, коли люди самі собі призначали сліпі зондування і говорили, що це дуже добре, це показано, коли вони попадали по терміново, по швидкій допомозі в хірургічне відділення. Дійсно, будь-яке очищення слід починати із консультації з лікарем. Адже навіть широко розрекламовані способи можуть бути небезпечними саме для вашого організму. На зношеність суглобів, а відтак нестерпні болі в ногах часто скаржаться не лише літні люди, але й молодь. Нерідко у таких випадках лікарі пропонують єдиний метод – ендопротезування, тобто заміну зношеного суглоба на штучний протез. Нещодавно рівненські хірурги провели спільно з німецькими колегами операцію по вживленню так званого щадного протезу. Про унікальність цієї операції – далі. Ендопротезування – це вживлення протезу в тіло пацієнта. З грецької «ендо» означає «внутрішній», а слово «протез» – «приєднання». Іншими словами, це внутрішні приєднання уражених кісток спеціально розробленими моделями штучних суглобів. І таких операцій у Рівному роблять багато. Унікальність цієї – у тому, що в організм вживлюють невеликий тимчасовий протез, який не лише відновлює роботу суглоба, а й на тривалий час зберігає кістку. Досі в Україні подібні протези не використовували. Все больше молодежь протезируется, и чтобы сохранить костную ткань, протезы разделились на короткие ножки и еще короче, это шеечные протезы. Это шеечный протез, который мы называем Шпиро, на ней есть разные другие фирмы, мы поставили здесь. Это делается для молодых больных, чтобы как можно больше сохранить кость, чтобы им в дальнейшем для ревизии эти протезы можно было дальше другие нормальные протезы ставить, ревизировать через 10, 15, то есть 20 лет. Этот протез мы его называем умным протезом. Он ставится людям, которые грамотно должны понять, что он должен вживиться. Если те остальные протезы, они в кости всегда внедряются, полностью забиваются, этот протез он просто вкручивается в шпангиозную часть кости, и там он фиксируется, он должен зарасти. То есть человек должен где-то в течение 6 недель не наступать, чтобы этот протез зарос. И потом он может дальше уже полностью ходить, и мы оперировали уже и хоккеистов, которые играют в хоккей, и на лыжах люди катаются, то есть живут полноценной жизнью. Розумні протези виготовляють під замовлення хірургів, і зазвичай на таких операціях присутні і представники фірми-виробника, аби почути зауваження та підказки щодо вдосконалення конструкції. Українські лікарі теж мріють про подібну співпрацю, а поки що слідкують за вправністю німецького колеги та переймають досвід. Действительно, это большой опыт и большое вперед идущее начинание, потому что эти операции позволят на очень длительный период времени сохранить пациентам активность, уменьшить травматизацию мягких тканей и костных тканей и приблизить их к более длительному периоду нормального существования без повторных операций. Первый раз в городе Ровно выполнена такая операция по имплантации протеза тазобедренного сустава Шпирен, который позволяет минимально убрать кость и дать активность пациенту в полном объеме. То, что сегодня мы увидели во время операции, почувствовали это все и сделали руками, это позволит, конечно, нам ввести эту методику в практику города Одессы. Найчастіше потребують протезування пацієнти, які отримали травми внаслідок тяжкої праці, надмірної ваги, під час занять спортом чи мають специфічні захворювання суглобів. Відтак протезування дає можливість забезпечити повноцінне життя надалі. На сьогоднішній день, коли ендопротезування в світі широко розповсюджене, виникла дуже важлива і дуже серйозна проблема. Це дефекти кісток. Тобто, якщо ми первинно виконуємо ендопротезування, настає час реендопротезування, тобто заміни того суглоба, який вже зносився, на повторний протез, тоді при видаленні ніжки і чашки ендопротеза відбувається втрата кісткової маси. Крім того, під час стирання вкладушу поліетилену виникають поліетиленові кісти і так звана поліетиленова хвороба, яка так само вражає кісткову тканину. Тобто після первинного протезування, коли ми видаляємо зношений ендопротез, у нас утворюється величезний кістковий дефект, який треба перше чимось заповнити, друге – поставити стабільний протез, але він вже виходить ревізійний, тобто довга ніжка. Дуже часто це на весь кістково-мозковий канал стегнової кістки, це величезні чашки тут, і результати цих операцій, на жаль, відрізняються від первинного протезування, вони завжди гірші, кількість інфекційних ускладнень більше. Тому вчені шукають різні шляхи, як зробити так,
щоб максимально зберегти кісткову тканину. Тому ця пацієнтка, коли вона прийде на ревізійне протезування, можливо через 10, можливо через 15, якщо дасть Бог через 20 років, то після цього короткого ендопротеза їй можна буде поставити звичайний первинний суглоб. Технічно виконати цю операцію не зовсім просто, тому, можливо, ми ще неодноразово будемо запрошувати Ольда Герінга, тому що для того, щоб правильно цей суглоб поставити, правильно поставити цю ніжку, вона має бути чітко по центру осі шийки, вона має бути, мають бути витримані певні параметри її постановки. Нині полиці косметичних магазинів рясніють розмаїттям різної продукції, косметичних засобів, від дефектів та зморшок, зволожуючої живильні. Але не завжди серед такого широкого асортименту можна знайти саме те, що потрібно вашій шкірі. Тому частіше панянки вдаються до приготування косметики власноруч. Чим же косметика хендмейд приготування відрізняється від традиційної магазинної? І які правила варто пам'ятати, готуючи власноруч чар зілля? Говоримо далі. Щоб мати гарний вигляд, зовсім не обов'язково витрачати шалені суми на дорогі засоби. Крем, приготовлений власноруч, може бути не менш ефективним, а деколи навіть кориснішим та безпечнішим, запевняють кремовари-хендмейдери. Адже у промислову косметику додають чимало консервантів та компонентів, які здатні викликати алергічну реакцію або підсушувати шкіру. Натуральна косметика, вона дає результат зразу. Якщо, користуючись, ну, так як я раніше себе порівнюю, це ти на ніч намазуєшся кремом, вранці просинаєшся, вмиваєшся, шкіра стягнута, і ти просто вже тягнешся до твоєї баночки з кремом, бо по-іншому не можна. Коли ти користуєшся кремами на натуральних жирних маслах, шкіра отримує всі жирні кислоти, які необхідні для нормальної роботи. Для того, щоб зварити справжній крем, а не просто масляну суміш, треба емульгатор. Зараз є емульгатори нового покоління, які утворюють жидкокристалічні ламелярні структури, які повністю ідентичні роговому слою нашої шкіри. Тобто вони не розрушають шкіру, а вони встраюються в шкіру і вже самі по собі є зволожувачами. Термін придатності такої косметики, кажуть домашні косметологи, дуже обмежений, адже компоненти мають бути свіжими і зберігатися в холодильнику. Саме так вони дають шкірі найбільше користі та поживних речовин. До того ж, слід добре знати схильність вашої шкіри до подразнень та інші її властивості, щоб правильно підібрати та компонувати складники. Любе масло жирне, воно дасть користь шкірі. Можна робити масляні масочки на волосся, на обличчя. Єдине, що це має бути раз в тиждень. Тому що для того, щоб застосовувати масла кожен день, їх треба змішати в правильні пропорції. З жирних масел підходить для щоденного використання тільки масло органи і жожоба. Всі останні можна раз в тиждень, два рази в тиждень. Це вони тоді принесуть тільки користь, а щоденно не можна. До застосування домашньої косметики слід підходити виважено і не експериментувати, якщо не перевірили засіб, застерігають знавці. Адже кожна ароматична натуральна олія дуже концентрована, тому неправильні пропорції можуть зашкодити шкірі. Відтак, випробовувати засіб слід на невеликій ділянці тіла. Якщо там вже жирне волосся, то можна собі зробити якийсь відвар трав і капнути туди розмарину, розчинивши його перед тим в солі. Тому що ефірне масло в воді не розчиняється, воно вирощується або в маслі, або в солі. Тобто, наприклад, капельку солі розчинити, капнути в масло і додати в водичку. В шампуні в магазині я б не рекомендувала додавати самому ефірні масла, тому що ефірні масла проникають в глибокі слої шкіри. І вони можуть з собою протягнути якісь шкідливі речовини. Тому ефірні масла в крема покупні і в покупні шампуні додавати не можна. Якщо бажання потішити власну шкіру натуральною косметикою у вас не зникло, а в серці не згасла мрія спробувати себе у ролі юного хіміка, варто спробувати. І хто зна, можливо, саме ви створите для себе коханої еліксир молодості. Тим паче, що технологія приготування та інгредієнти кремів нині доступні.